Виборчий процес в Україні має розпочатися 5 вересня. Відповідно до Виборчого кодексу, кандидати після реєстрації мають запустити свою агітаційну кампанію не раніше 6 вересня. Проте у Дніпрі та великих містах Дніпропетровської області вже бачимо активність потенційних кандидатів та політичних партій. Передусім на зовнішніх носіях реклами, бордах, сітілайтах, а також у рамках вуличної агітації. Це намети. Координатор громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадим Головченко розповідає, виборче законодавство при цьому фактично не порушено, проте об'єктивно порушується етика. Ця передчасна виборча активність, вона вносить якусь дисгармонію, бо не всі партії можуть одночасно вступати, деякі дотримуються певних етичних норм, якщо вони намагаються, будуть пізніше приймати участь в агітаційній кампанії, а одні вже почали передчасну агітацію. За останній тиждень до того ж «Опора» фіксує брудні технології. Це хуліганські дії, плюндрування реклами, прямі звинувачення у соцмережах. У поліції кажуть, від представників політичних партій вже отримали ряд звернень. Зокрема, відкрили два кримінальні провадження за фактами хуліганства по відношенню до представників різних політичних сил. Зокрема, було у одного чоловіка розмальовано паркан та залишені надписи, які негативні. У представника іншої політичної партії він звернувся до нас із заявою стосовно того, що розмальовані двері офісу та замок задутий піною. У Кам'янському на чоловіка, що зіпсував борди, склали адмінпротокол. Матеріал направили до суду. Також тривають перевірки щодо пошкодження агітаційних наметів у Дніпрі та Кривому Розі. Ще сьогодні надійшло звернення про те, що в місті Дніпро були встановлені борди, інформація на яких не відповідає дійсності. За даним фактом, встановлені особи, які якраз розклеювали ці афіші на бордах, наразі тривають заходи щодо встановлення, кому належать дані площини рекламні та хто саме є замовником якраз даної продукції. У нас будуть найтяжчі вибори за всю історію України, ці місцеві. Тому що є три проблеми. Перше – це нове виборче законодавство. Друга проблема – це вперше стикнулася Україна з такою проблемою, як пандемія. І третя – це зацікавленість місцевих еліт в отриманні влади на місцях. У нас область велика, промислова, має великий вплив і донорство до державного бюджету, і він, відповідно, буде певна запекла боротьба за ці ресурси. Для виборців головне – з холодною головою обирати дієвих кандидатів, зауважує пан Вадим. Зараз головна проблема, що виборці не знають, хто їх представляє в районній раді, в міській раді або в обласній. Свого депутата вони, на жаль, не можуть назвати. Нагадаємо, до 9 вересня кожний виборець може скористатися правом зміни постійної виборчої адреси. Для цього треба написати необхідне звернення до відділу ведення Державного реєстру виборців або оформити таке звернення онлайн. Георгій Марков, Ілля Лумовський, новини 9 каналу.